У Черкасах другий тиждень борються із провалям на перехресті Сумгаїцької та 30-річчя Перемоги. Аварію спричинила зношена каналізація. За підрахунками водоканалівців, їй уже понад 40 років. Залізобетонні труби на глибині 7 метрів вразила газова корозія, тож тепер їх змінюють на нові. Для усунення аварії ремонтники прокладають понад 40 метрів трубопроводу. Закінчити обіцяють за кілька днів.